Я разом з камерним оркестром та солістом скрипалем Орестом Сможем даватимемо концерт, в який складатиметься з не надто часто виконуваної музики. Зокрема, буде звучати така серенада чеського композитора Йозефа Сука. Соліст Орест Смовж, українець за походженням, який зараз проживає в Америці, виконуватиме концерт Моцарта для скрипки та концерт Баха. Музика дуже мелодійна, дуже проста і дуже цікава. Захід розрахований. По-перше, це на найрізноманітнішу публіку, це на будь-які смаки. Буде виконувати скрипковий концерт Баха і Моцарта, що музика, яка була написана досить давно. Але також, як і до контрасту, я буду виконувати сонату Ежена Ізаї, бельгійського композитора 20-го століття, в якій значно більше кольорів і нот сучасності.